партнер – Одеський кабельний завод ПАТ «Одескабель». 65 років виробництва різноманітного сертифікованого кабелю і проводу. Єдиний офіційний представник у західному регіоні – львівська філія ПАТ «Одескабель». Місто Львів, вулиця Пресенківка, 48. Ми гарантуємо якість. Студії програми «Очі». Інформаційний підсумок цієї середи, 28 вересня. Далі у випуску. Життя Копитка вбивці оцінили в 2,5 мільйони гривень. Це було стійке злочинне угрупування, яке мало велику кількість боєприпасів. Львівське сміття прихистили чернівці. Я прийняв його машину, він завтра прийме мою машину. 7 кіл пекла у пошуку ліків від правця. Купити її ніде неможливо. Ні за кордоном, в аптеках, ніде. Замах на вбивство власника львівського холодокомбінату Богдана Копитка розкрили. Правоохоронці спіймали трьох виконавців, організатора та замовника. Про це сьогодні повідомив головний поліцейський Львівщини Дмитро Загарія. Один зі злочинців – громадянин Росії. 2014-го він був засланий до України як агент спецслужб. Ще один – боєць батальйону «Айдар». За інформацією поліції, життя бізнесмена коштувало 2,5 мільйони гривень. До вбивства злочинці готувалися ретельно, майже 2 місяці. Вибухівку зловмисники заховали під дорожнім полотном під час його ремонту, а стріляли по машині з кулемету та 2 автоматів. За 3 кілометри від траси зловмисники заклали ще й фугаси. Це була друга спроба бандитів. Один із охоронців, який загинув в підірваному автомобілі, був у змові із злочинцями. Правоохоронці називають і причину замаху – це боротьба за сфери кримінального впливу. Зараз у Львові триває суд, затриманим обирають міру запобіжного заходу. Нагадаємо, наприкінці серпня машину із кортежу Богдана Копитка підірвали неподалік Львова. 3 охоронців бізнесмена загинули, ще один був травмований. Сам підприємець, який їхав позаду підірваного мерседеса, не постраждав. Затримано вчора було 3 особи. 4. По 4-й пізніше був затриманий. І вночі нас доставили 5-ту особу, яку ми сьогодні рахуємо за організатора. У Львові попрощались із бійцем 80-ї десантно-штурмової бригади. Миколі Кльобі було лише 19 років. Він загинув у бою під Луганським аеропортом 2 вересня 2014 року. Втім, лише зараз рідним вдалося ідентифікувати останки. 2 роки військовий був похований на території Дніпровського кладовища як тимчасово неопізнаний герой України. Віддали шану бойовому побратиму ще зранку у військовій частині. Перепоховали десантника у його рідному селі Нижня Яблунка Турківського району. Професійний водій БТР-80. Людина пережила все. Тричі він горів в БТРах. Він робив все заради звільнення Луганська та Донецька. Дуже любив спорт, дуже стремився. І він хотів завжди доказати, що він в цьому житті може сам справитися з усім. От наскільки я знаю, наскільки спілкувалися з рідними, він іменно пішов в армію, щоб доказати собі, що він чоловік. Львівське сміття таки возитимуть до Чернігова. За таке рішення проголосували тамтешні посадовці під час засідання виконавчого комітету Чернігівської міськради. Противників не було, підтримали ініціативу усі присутні. Тепер депутати повинні затвердити рішення на сесії, яка відбудеться уже завтра, 29 вересня. На відстань майже у 700 кілометрів місцевий непотріб вивозитимуть щонайменше 1,5 місяці. Втім, міський голова Чернігова наголосив, прийматимуть не більше 1 сміттєвоза на день. Натомість львів'яни продовжують скаржитись на переповнені сміттєві баки у Шевченківському, Сихівському, Молочаківському та Франківському районах. Чиновники кажуть, графік вивезення непотребу не дотримується лише один із перевізників. Є біда і не можна відвертатися. Ну, а якщо завтра у нас аналогічна ситуація буде? От як? Я можу до когось звернутися, як міський. От у нас завтра буде аналогічна ситуація. Я прийняв його машину, він завтра прийме мою машину. В обласному бюджеті
бюджеті знайшли гроші для львівських медиків та бійців-добровольців. Можновладці виділили додатково 5,5 мільйонів гривень. Зокрема, на виплату матеріальної допомоги для вояків, які за власним бажанням пішли на передову, депутати скерували 1,5 мільйона. А от на потреби медицини передбачили додаткових 3. За ці кошти відремонтують приміщення та обладнання Львівської обласної клінічної лікарні та медзакладу «Охмадит». На нагальні потреби лікарям виділили по 1 мільйон гривень. 500 тисяч невдовзі отримає Львівська міська станція швидкої медичної допомоги. Таку ж суму нададуть Львівському обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ще 1 мільйон гривень передбачили на виплату матеріальної допомоги для малозабезпечених. Додаткові кошти у бюджеті знайшли за рахунок перерозподілу депутатських допомог. На ремонт найнагальніших механізмів, пов'язаних з апаратами примусової вентиляції легень, так званими ШВЛами. Тобто все-таки це, на думку депутатів, куди потрібніше, аніж депутатська допомога, котра роздається безпосередньо депутатам. Маленька травма, чималі клопоти, ненавмисно загнані у зап'ястя ножиці обернулися для мешканця Новояворівська справжньою головоломкою із пошуку ліків. Через відкриту рану на руці, за словами лікарів, Богдан Друбаха міг підхопити правець. Аби запобігти недузі, медики порадили ввести вакцину та сироватку. Однак ні тих, ні інших медикаментів в Україні чоловік не знайшов. Хвилювання і десятки телефонних дзвінків. Таким для Богдана видався минулий тиждень. Чоловік травмував руку через маленьку рану, змушений був оббивати пороги лікарів. Стандартні швейні ножниці великі, різав тканину, і не знаю, як то сталося, вони мені зіскочили. І одне вістря зайшло в руку в районі до сантиметра. Інцидент трапився серед ночі. Аби отримати першу медичну допомогу, чоловік оббігав усі поліклініки біля місця роботи. Та на ранок Богдан відчув, рука болить ще дужче. Тож вдома у Новояворівську ще раз звернувся до медиків. Я почав цікавитися, чи не потрібно приймати якісь антибіотики, щоб не було ніякого зараження. І мені сказали, що в таких випадках, як в мене, призначається прививка від правцю. Але так, як її в Україні зараз немає, сказали, що... За пошуки ліків взялася дружина Богдана. За тиждень обдзвонила всі медзаклади області, навіть достуклася до Міністерства охорони здоров'я. Однак відповідь була невтішною. В Україні вакцини для екстрених випадків немає. Знайшли її ж у сусідній Польщі, проте на цьому історія не завершилась. Виявляється, що не так все просто. Не просто вакцина колиться в таких випадках, а ще й сироватка антитіл. Її ніде не знайшли. В понеділок сказали, що її ніде немає, лікар сказав, і все. Керівники Новояворівської лікарні розповідають, 3 тижні тому отримали вакцину і навіть почали проводити профілактику серед дітлахів. Для людей, які можуть захворіти на правець через травмування, ліків немає. Для екстреної профілактики правцю на сьогоднішній день, на превеликий жаль, у нас і протиправцева сиротка, і анатоксин правцевий у нас відсутні. Судоми та настільки крихкі кістки, що навіть хребет може зламатися. Наслідки перенесеного захворювання, якщо вдасться вижити. Однак у 80% випадків правець призводить до смерті. 2 роки мешканці області були покинуті на призволяще із захворюванням. Ані вакцини для профілактики, ані сироватки, яка потрібна при серйозних симптомах, не було. З останньою дотепер є проблеми. Сироватка відразу не повинна вводитися. Повинен вводитися анатоксин правцевий. Власне, з сироватками в Україні є проблема. Вони є не зареєстровані на території України взагалі. І, зокрема, в останніх випадках її провозили волонтери, не зареєстровано, відповідно до дозволу Міністерства охорони здоров'я. Найгірша ситуація з захворюванням на правець в області була 2007 року. 4 людей захворіли, 2 з них померли. А місяць тому, після тривалої перерви, в лікарню знову потрапили 2 хлопчиків. На щастя, обоє залишилися живими. Олена Ровичук, Ірина Саєвич, Анастасія Королюк, програма «Очі». Львівські волонтери закупили підручників для малечі зі Сходу. Книжки, серед яких пізнавальна, просвітницька та художня література, активісти придбали під час 23-го форуму видавців і днями привезли до Станиці Луганської та Лисичанська. Понад 150 видань отримали діти з різних шкіл. Учні тепер зможуть прочитати одну з найкращих книг форуму – це «Франко від А до Я» та дізнатися про таємниці митрополита Андрея Шептицького. Закуповували книги волонтери, учасники АТО та депутати Львівської облради як подарунки до святкування Дня миру. Дуже знаково, що ті книжечки будуть передаватися саме в день святкування Дня миру, який проходить тут, в Станиці Луганській. В тій крайній точці, для якої слово «мир» стало не простим словом, а дійсно надією, вірою в майбутнє. Сьогодні у студії програми «Очі» ми маємо гостя – це волонтер, депутат Львівської обласної ради Андрій Ковч.
Вітаю вас у нашій студії. Тож книги, які закупили волонтери, так і депутати, обласні обранці, власне, на форумі видавців уже потрапили до діток на сході, так? Як, власне, на вашу думку, наскільки важливо починати оцю прищеплювати любов до української літератури, до української мови саме з дитинства тим, хто перебуває зараз там на сході? Ну, очевидно, це дуже важливе питання і дуже актуальне питання, і я вважаю, що нам потрібно переходити до нового етапу волонтерства. Етапу волонтерства, пов'язаного з роботою з місцевим населенням, з просвітницькою роботою, з культурною роботою. Адже, власне, діти, які є нашим майбутнім, вони є тим, на кого ми можемо дійсно повпливати, кого ми можемо навчити, кому ми можемо розказати про українську культуру, українську мову. Звичайно, що старшими людьми це значно складніше. Звичайно, що ми різні, і населення Західної України, і населення Східної України. Але якщо ми не будемо працювати в цьому напрямку, то ми не зможемо нівелювати цю різницю. Ви особисто передавали так літературу, книги діткам. Яка ситуація, власне, з україномовною і україномовною дитячою літературою, зокрема, там на Сході, власне, і уточніть, де ви були? Ну, власне, моя поїздка була спочатку в Станицю Луганську. В Станиці Луганській 23 числа проходив свято миру. Відбувалися певні заходи. Я був приємно вражений, адже на цьому святі і лунали і українські пісні, і українськомовні привітання, і зрештою велика кількість людей, які вже стояли з українськими прапорами. Якби це мало місце рік тому, то ця площа була би пуста. І навряд чи хтось би насмілився чи забажав би спілкуватися українською мовою. Тобто ми маємо вже певний позитивний результат, позитивне зрушення, яке відбувається в Станиці Луганській. І якщо ми далі будемо продовжувати в цьому напрямку, забезпечувати дітей україномовною літературою, яка, на превеликий жаль, на Сході відсутня, то, звичайно, що ми досягнемо кращих результатів. На наступний рік ми, напевно, зберемо ціле місто. Тобто важче, але все ж можливо прищепити любов до Словінії у старшому віці, так? Звісно, так. Звісно, так. І, власне, поїздка була пов'язана не тільки з святкуванням Дня миру. Звичайно, поїздка поєднувала ще також поїздку в Лисичанськ, де частина книжок була передана в бібліотеку. І, власне, в бібліотеці залишились дуже цікаві книжки видавництва «Старого Лева». Це «Шептицький від А до Я», це «Франко від А до Я» і ряд інших таких книжечок. Насправді, теж я був дуже приємно вражений, адже дуже тепло зустріли працівники бібліотеки. Сказали, що їхні є категорія людей, є група людей, які би хотіли, але не мають такої можливості читати україномовні книжки. Тобто проблема існує, вона її потрібно вирішувати власне завдяки львівським так волонтерам і небайдужим людям. Так. Ще одне питання на закінчення: скільки саме було книжок, і ви вже назвали деякий перелік, так? Я зрозуміла, що це про певних видатних особистостей, яких ви хотіли донести власне до діток, так? Ну, власне, що стосувалося видатних особистостей, то вони були передані в Лисичанську центральну бібліотеку. А решта книжечок – це художня література, як правило, для дітей шкільного віку, вона залишилася в Станиці Луганській. Книжечок було майже по 100 книжок на кожне місто, на кожну відповідну бібліотеку, а в Станиці Луганській – це, власне, на відділ освіти, який подальшому передавав діткам ці книжки. Дякую вам за розмову. Нагадую, в нас у гостях був депутат Львівської обласної ради та волонтер Андрій Ковч. Дякую вам за розмову. Дякую. Без даху над головою від початку російської агресії вимушеними переселенцями в Україні стали майже 2 мільйони громадян. Зокрема, на Львівщину прибуло більше 11 тисяч. Як починати все з нуля у новому місці, знають, на жаль, не всі. Тож, як допомогти тим, хто втік від війни, обговорювали сьогодні на відкритті 9-го щорічного екуменічного соціального тижня у Львові. Цей суспільний форум організатори присвятили питанню міграції, що важливо у релігійному контексті. Учасники заходу обмінялися думками щодо адаптації вимушених переселенців на Галичині. Як зазначили спікери, спеціальних державних програм, які, бодай, частково полегшили б життя, обмаль. Мігранти отримують лише кошти для оплати оренди житла та на комунальні послуги. Розмір цієї допомоги з жовтня 2014 року не змінювався. Розмір є сталий. Тобто для працездатної особи 442 гривні на місяць, для непрацездатної, в тому числі діток, 884 гривні.
але сумарно розмір допомоги не повинен перевищувати 2400 гривень. Ми намагаємося гуртувати представників різних сфер навколо актуальних соціальних питань. Ми можемо робити це, збурювати суспільство, щоб люди чули, що ця проблема є, що з нею треба щось робити, щоб вимушені переселенці знали, що вони не є один-один зі своєю проблемою. На цьому у мене все. Якщо бажаєте стати героями наших сюжетів, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Лише гарних вам новин і до зустрічі. Партнер – Одеський кабельний завод ПАТ «Одескабель». 65 років виробництва різноманітного сертифікованого кабелю і проводу. Єдиний офіційний представник у Західному регіоні – львівська філія ПАТ «Одескабель». Місто Львів, вулиця Пресенківка, 48. Ми гарантуємо якість.